На даний момент проводяться роботи по нарощуванню гребені дамби, яка примикає до реконструйованої дамби по швейцарському проєкту. Тут кілометр 100 нереконструйованої дамби. Є понижена ділянка на даній дамбі в місці примикання. Проводиться нарощування дамби мішками з сипучими матеріалами для попередження підтоплення СГУ-гідь. На даний момент по річці Божава проходить паводок. Рівень на 13-ту годину, 2.30 в районі автомобільного моста село Великі Кум'яти. Біля 8-9 години очікується підняття рівнів, так як по метеостанції Довге максимальний пік був 3 метри. І очікується через 8 годин очікується хвиля в районі села Великі Кум'яти. Можливе підтоплення сільськогосподарських угідь та автомобільної дороги Виноградового заріччя. Низ по течії можливий перелив в районі Шаланок вилив на автомобільну дорогу.